В школі та в сім'ї конфліктів не відбувалось. Слідчим за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». З'ясовуються усі обставини події, моніторяться соціальні мережі, проводиться допит родичів та однокласників, вчителів. Була залишена записка, не одна, а дві. Вона просила пробачення у мами та у своїх вчителів. Нікого не обвиняла, прохала в матері пробачення, вказавши на те, що жити так вона більше не може. Є інформація, що вона мала наміри покінчити життя самогубством. Через ці соцмережі? В неї на флешці були такі інформації такого характеру.